Мене звуть Міша, мені 13 років, і я з міста Луганськ. Мене звати Злата, мені 9 років, і я з села Блиставиці з Бучанського району. Мене звати Ваня, мені 13 років, та я з Херсонської області. Мене звати Віка, мені 14, я із Слов'янсько-Донецької області. Я Тимофій Зозуля. Мені 12 років. Я не люблю москалів. Я Андрій, мені 15 років, і я допоміг зупинити російську колону. Мене звуть Агнеска, мені 5,5 років. Я жила колись Києві, але почалася війна. Війна – це погано, це такого не має бути. Це страх і це смерть, це нічого хорошого не несе. Такого не має бути. Бо я спершу ногою отак от чурхав, потім якби дивився, потім якщо я не знаходив, так я підключав Андрія, чи ми разом. Він тримав, а я землі шукав. А і сильно шукати її не треба було, вони на кожному кроці були, то там, то там, то в стінах були, то в заборах були, то в дереві були, всюди. В землі інколи попадалися, ну то вже таке. Вони ж тоді були от такими блискучими, було легко замітити. Оце теж ракетний, ну це вже там чуть далі. На два дома вперед. І ось. Оце вже я на заправці знайшов. Теж походу якийсь обочний. Це теж якийсь. З орудій, коротше, пуляли, бо воно, бачите, яке. Ми ще сорівнувалися і, по суті, в кого їх більше і в кого вони краще, то і виграв. Ну ось я якби, по суті, виграв, а не й програв. Якби знав би, я якийсь би більше трофей би взяв, бо там колесо, наприклад, там. Або пулемет. Ну, пулемет би було б довго би скручувати. Та й ну, важкий був би. Перший щоденник, який мені подарувала ще моя мама. 24. Почалася масштабна війна між Україною і Росією. Блін, якось стрьомно. В школі всі кіпішували її. Казали, що нам хана, а деякі казали, що це все брехня і що це все подстава і нас просто тупо лякають. Я, чесно говоря, нічого не розумів. Була шоста ранку, я мала йти до школи. В мене контрольна мала бути, врешті-решт. Я 9 параграфів читала з географії. Ну це пекло було. І нам пише класний керівник в 6 ранку, що діти до школи не йдемо. 24 лютого проснувся тут. Тоді був штурм Гостомля, і я подумав, що це щось у мами впало внизу. А потім воно повторювалось, і я запитав тата, що сталося. Він сказав, що війна почалась, і так от через пару секунд прилітає ракета. І якось так не по собі стало. Мама говорила по телефону, і я почула слово «війна». У мене
сказала: «Ой-ой, війна почалася». Я подумала: «Ні, війна не почалася». Яка війна? Ну не може бути такого. Ну, я проснувся. Я прокинувся від того, що вибух був. І в новинах показували, що обстрілюють Київ і решту областей. Я сплю, потім в мене будить мама. Я кажу, що сьогодні школи не йду, можна ще поспати. А вона мені каже, що тільки не хвилюйся, почалася війна. Зранку десь о 5:00 було чути вибухи по всьому місту. Розбудила мама, каже, що сьогодні ви до школи не йдете, краще вдома лишися. Я, коли почув вибух, я не зразу зрозумів, що це чи де це було. Прийшов додому, батьки мені сказали, буде серйозна розмова. Я подумав, блін, що вже я такого зробив? Тому що, як завжди, все, що ламається, все, що не движеться, все, що переламалося, всьому винен Тимофій. Тому що я найстарший. Коли мені було там біля 5-6 років, тато купив дрон, бо я розбив всі вертольотики, а дрон було важче розбити. І потім пішов на авіамоделювання. У 20-му році я купив свій перший серйозний дрон. І я на ньому спочатку навчився літати, а потім вже далі вчився на великих агродронах літати. Вже була категорія на всі дрони. Спочатку це була як типу дорога іграшка, потім перейшло, що я навчився там якось плюс-мінус знімати добре, а потім вже от як воєнний дрон. Тут тваринки всі. Це Дейзі, це Кася, а то смайлика, це Санта. Це медалі мої по плаванню і легкій атлетиці. Я займаюся плаванням у легкій атлетиці в паралімпійській збірній. Давно не ходив, але хочу. Медалі – це… А, це з плавання, тут написано. Перше місце. Так, це… Це теж сплавання. Сплавання і сплавання. Я займався плаванням легкою атлетикою і займаюся. Мені подобається дуже сильно. Так, я в Київ їздив. Там у нас була база. Паралімпійська збірна. Резерв. Зараз поки що тренувань не буде. Якийсь час. Зараз всі, по різним країнам, по світах. У нас був власний будинок, в центрі міста жили. Навесні, навіть восени, бабуся з мамою тільки-но зробили ремонт. Так раділи всі. У нас був дуже великий будинок, двоповерховий, задній дворик. Наша кімната з сестрою, була дуже гарна кухня. Там в нас був дуже великий стіл, туди поміщалось 16 людей. Мама вчителем працювала в коледжі. Вона і мені всякі костюми на Новий рік шила, такі класні. Та й штопала багато чого. Я пам'ятаю, я раз собі штани роздер, так вона мені бистренько зашила. Любила покомандувати, любила, щоб всі слухалися. Та й характер такий був цікавий. Гарна була. Волосся пахли завжди. Ще коли я спав, я пам'ятаю таку фішку. Щоб знати, що вона нікуди не поїхала, я лапав волосся. Тому що я знав, яка длина,
який на дотик і все таке. Пахло її моїм улюбленим її шампунем, і в неї були такі прикольні духи. Не знаю, яка їхня назва, але пахло вони радикла. На дотик більш такі м'які, майже як шовковисте полотенце, але чуть-чуть рідкіше. Так я не знаю, як це описати. Перший цей тиждень я просто в мене в голові ще не вкладалось, що могла початись війна. В ті хвилини не міг це просто сприймати всерйоз, просто не вірилось. Не може бути настільки все погано. Було страшно, але терпимо. Здавалося, ми в безпеці, з нами нічого не станеться. Пролетіли чи літак, чи ракети, я навіть не знаю. І тоді пролітало дуже багато російських гелікоптерів. Першу ніч там в підвал спускалися, гучно було, страшно. Я вже звик. У 2014 році захопили Турецьк. І я якраз був у бабусі. І там тоді були вибухи. І мама з татом не могли мене забрати. Війну 14-го року воно якось обрісало. Хоча мені на той час було 6-7 років, але я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що зі мною у 5 років було. А от період війни в мене якось відрісло. Я переїхав з міста Луганська у 2014 році, тому що почалася війна, і ми всією сім'єю поїхали до Києва. Там ми кілька років жили на сйомних квартирах, поки не знайшли житло тут у Бучі. Третя неділя. Я добре поспав. Прокинувся, посміхнувся, встав і прочитав до 25-ї сторінки. Наступного дня почав вести щоденник. Можливо, хотів всі свої почуття вилити в блокнот. Він описував все, що з ним відбувалося в Маріуполі. Мені не подобається, коли стріляють. Гинуть люди. Нас дуже сильно стріляли. Мій молодший брат взагалі не зрозумів, що коїться. А от середній, Семен, він розумів. Він боявся лише, коли лягали снаряди і наш будинок здригався. Постійно над нами винищувачі літали, прямо над головою. Знаєте, ось так, будинку. І вони прямо отак літали. Дуже низько і дуже холодно. Два літака, вони коли від ПВО дуже низько летіли, вони зачепили лінію електроструму. І один літак упав і обрізав нам тут повністю електрику на дуже довго, до кінця березня. Я не боявся, чесно говоря. Я вже майже нічого не боюся. К чого мені тут боятися? Нічого. Там воно в криші теж є. Ті самі пробоїни. Воно, бачите? Воно шифер, воно поміняли, і воно оте все ми піною позаливали. Бачите? Слава Богу, що тоді дождів не було, бо нас би затопило. Хоча ми вспіли одно. Оскільки ото все всюди вони. То все вони били. Воно ззаді вас, воно бачите що? Та теж оскільки. А там далі, там взагалі, жесть, звісно. Його сьомий друг Артем був в себе вдома, вже вночі стоїть такий і дивиться, а потім чує ракета летить. І хоч в погреб залетів. Потім іде і дивиться, там де він стояв, от такий осколок. І ще гарячий, ще аж світить. Пішліть, я покажу там, що на перехресті було. Там, коротше, аж один чи два снаряди, майже вони те саме місце. Оце стовбик теж, оскільки ми побили, бачите? От там провода нам ще поперебувало там. Снаряд обичний, артилерійський. Сюди, якраз на тому місці, де я стою. Якби я ще на пару хвилин би там остався, мене вбило, і мені б собаку. Ну, я вспів, я добіг, якраз сюди і снаряді летів, і собаку вбив, а я впав. Собаку шкода.
і класний, і енергійний пес. Все не по чому. З ним на пару бігав. Це мірки, коли наші оце робили зачистку, так вони оце все і позначали. Там знак питання, там кружочок. Жовтий круг – це значить, що все якби безпечно і все таке, що там не були росіяни. Танки їздили, там в жилий будинок 3 чи 4 рази стріляли. Чи на тій самій вулиці жив той самий предатель, який на цих водив по селу. Як обійти, як зайти, щоб наших бомбануть. Ну, його з міномета прибили. Ну аж, предатель. Убили і все. А то, блін, придає своїх, це неправильно. Серафім, ти куди пішов? Ладно, хай стоїть. Починався день так. Те, що ми встаємо і йдемо, ми називаємо ангар таке приміщення старе, заброшене. Ну і там горіло багаття, розпалюємо багаття і нагрібаємо воду на чай. Так починався кожен день. Тут вже не було ні газу, ні світла, нічого не було. Ні води навіть. Ми всю воду брали з криниці на струйці. Ну і там ми готували. Гуманітарна допомога, якщо була. Там взагалі суха більше їжа була. Яка не потребує якоїсь готовки. Ми, щоб хліб не пропадав, ми його нарізали і жарили. Робили грінки такі і їли трошки. Найбільше було з їжею проблема. Магазини були пусті. Ми останній раз, коли їздили за їжею, це було 26 лютого. Ми з'їздили в Макарів за безкоштовним молоком. Це було дві пляшки, але одну ми віддали сусідям. Дуже важко тоді було. Тато схуд більш ніж на 8 кілограм десь. Я десь на 3-4. Ну, харчувалися так собі. І настрою просто майже не було. Так би мовити, задовбала війна. Дядько ходив по будинках, шукали воду. Для того, щоб можна було якось прогодувати людей. Перші кілька днів майже нічого не їли. Горішки якісь і масло. А потім нас почали сусіди підготовувати. Польові кухні були, які людей годували. У нас був бойлер. Ми з нього воду спускали. І була вода. Ми гріли сіль на багатті. Клали її в наволочку. І клали по постілям. Вона так дуже гарно зігрівається. На цілу ніч вистачає. І ще ми зігрівалися багато, ну як капусти ходили у одежах. Якщо, мабуть, ховаємося, я допомагаю батькам там щось готувати, щось носити. Ось я сюди влетів перший мій осколок. Далі. Ще на тій, в тій комнаті, яка зараз там, там, коротше, є вікна. І якраз коли десь упав ударною волною, типу, окна оці всі, ознесло. Ось це, бачите? Отут було скло, але ще його немає. Ми клеєнкою все позароблювали. Якраз таке ж там і на тій стороні. Спали, коли війна була, тьотя з дядей. Тут наші сусіди спали, тут все було розкладено. Звідсюди по оттуду всі наші. І ось наша спасительниця груба. Якби не вона, так їсти б ми робили на вулиці, було б холодно в хаті. У нас же ж там дрова є, слава Богу, ми топили. Світла і газу не було. Днем ми майже цілими днями в погребі сиділи, майже не вилазили. Тому що як пролітало, так вся хата дрижала. І кружки падали. Thank you.
ми збиралися волонтерам допомагати, тобто возити щось там. І запропонували нашу допомогу в групу Viber. І нам зв'язали зразу ТРО Юра, і він сказав, що треба пілот і дрон. Перший виліт – це от 28 лютого, нам перезвонили десь 10-й, тоді вже було темно дуже, майже чорний екран, я по GPS-у тоді летів. Це був перший раз, коли він ще працював. Години 3-4 перші. Якось, ну, прям дуже страшно було, що типу, щось може статись, там снайпери. Я ж цього всього не знаю, як це працює. Почав якось жити так, що типу, ну, прилетить і прилетить. Якось вже робив максимально, що я міг зробити, тому. Я підлетів, от вже бачу, що я над трасою. І я починаю роздивлятись, і тут просто. Коротше, у КАМАЗа блимнули фари. Я сфотографував і потім на комп'ютері висвітлив фото. І там такі от чорні затемнення в мене, фото як 70 одиниць техніки їхали. Тоді ввечері ми передали ЗСУ. Вони спочатку на паперовій карті, потім на електронній. І це от прямо все біля мене. І потім він бере оцю рацію велику, каже там позивний. І він починає диктувати оці числа там 50, 42, ну там це пішло, і два рази він повторює, і там десь через пару секунд починають прильоти так от по ним. Це найбільша колона, яка от, яку я розбив, допоміг розбити. Під окупацією ми десь від 5 березня, тобто в наше село вже зайшли, вони просто по селу спокійно собі їздили на цих військових машинах. До нас теж зайшли, чоловік 10 озброєних, просили відчинити хвіртку, щоб зайти у двір. Один-два відступа вже направили типу. У мене швидко серце билося. От ніби ти паралізований, просто дивишся отак. Слова не можеш вимовити. Казали, тільки в таких білих пов'язках виходити можна, щоб бачити, що мірний. Але насправді я думаю, що це щоб наші солдати не могли розпізнати, де військовий, а де цивільний. Вони під вікна ставили свою на ніч свою техніку. І так і спали. Вони всі двері ламали, заходили, розгром такий творили. Ну, але вони всі були дуже налякані. Всі. Ну, мабуть, отримували трошки такого нагоріха від наших. Їх кожен раз просто менше і менше ставало, коли вони. Вони ж, як знаєте, як на роботу їздили. У певний там час 7-10 годин ранку приїжджали, стріляли там і поверталися там, на ніч ставали. Так кожен день. Ми жили біля Азовсталі, постійно літали літаки і все скидали. У будь-який момент могли поцілити або в будинок, або в людину. Зранку, в 5 ранку, прилетів літак. Ми думали, він вдруге не прилетить. Сиділи, я, здається, книгу читала. Дідусь каже, давайте в ванну ховайтесь, там буде безпечніше. Якраз в ту мить в ванну потрапляє той снаряд. Ми, виходить, всі. Ми в крові, я нічого не бачу. Мене брат якось витяг, допомагав виходити. Туман розсіявся, і ми побачили, що дідусь лежить з поламаною ногою. Дідусь тримав двері, і його якось уламками. Я якось тоді про дідуся нічого не думав. Думав, він просто впав. Ми його ледь дотягли в кімнату, щоб покласти, щоб хоч якось спробувати кров зупинити. Ще в мене помер дідусь 26-го. В мене рана на спині. У сестри поранена голова. Мамі видрало м'ясо на руці. І дірка в нозі.
Вони кілька днів взагалі не могли ні ходити, нічого. Вони просто лежали, тому що через рани нічого не могли робити. Тато, ну коли не було, у нас не було ні інтернету, ні світла, нічого. Тато підіймався нагору на 9-й етаж. Там можна, ну щоб зробити зв'язь. Ну він так от один раз пішов, а ми з мамою залишилися. Ну і ось ми чуємо, що хтось кричить. Виявилося, що це тато кричав, плакав. У мене була тітка і його сестра. Вони намагалися виїхати з чоловіком із Бучі, але машина обстріляла. Вона загинула на місці, а її чоловік поранений. Машина згоріла разом з нею. Спочатку вночі я чув багато вистрілів ракетних, більш таких, Потім вони поїхали на базар, я їх чув. Потім думаю, утихло, ну я ще посплю. Ну і, коротше, вони торгували на базарі. Далі почули, що селяють, вже хотіли тікати. Коли вони почали тікати, мама мені позвонила і сказала ховатися. Я сховався тікати. Почали стріляти, все утихло. Потім позвонила тетя Лена чомусь і сказала відкрити двері. Спочатку я думав, що все ок, що вони кудись втекли в утопі. Базар, це ж багато народу. І думав, якось вони так в кучу зібралися, що виїхав кудись за Київ в безпечне місце. А ще тетя Лена казала, що вони поїхали і в них там поганий зв'язок. І 10-го числа, і 14-го дзвонив, теж не брали. Думав, все, тоді все ясно. Все, їх не стало. Не встигли ні заховатися, ні заїхати в той поворот. Перед колодою вискочили і почали по ним стріляти. Далі я вже заплакав, бо я не витримав. Бо просто щось так давило, але я не знав, чому я плакав, але просто плакав. І просто сльози котилися самі по собі. Страшно за Серафіма, це мій прицеп, який не дає мені нормально жити. Ні спати, ні гуляти, нічого. А він ж малий, він взагалі нічого не шарить. Він не розуміє, що таке смерть, що таке життя. Було стрьомно, як йому це сказати. Ми ж діти, начебто ще. Що? Ти мені багато чого казав, але я там тобі не буду кричати. Тому що вони погані. Це місце, з якого ми запускали з татом дрон. Це дуже зручне місце із-за того, що це одна із трьох лісополіс в окрузі. Неможливо було вичислити, в якій із лісополіс ми були. Там були недобудовані склади і було зручно, що я ось тут викидав дрон, туди сідав і отак от облітав і через це вікно вилітав. Тому що не було зрозуміло, з яких лісів вилетів дрон і куди він взагалі прямує. Орки стояли ось там за трасою, буквально по прямій, можна сказати, за трасою, але туди не могла достати артилерія, тому по ним не зразу відпрацювали.
Під цим деревом ми ховалися від снігу і сонця. І тут було доволі тепло, так як це був як такий термос великий, можна так сказати. І не було так сильно мокро із-за того, що сюди не попадав сніг. В принципі, було дуже комфортно. Тато в мене завжди оптимістичний йому. Йому на все інше все одно. Він там заради нашого життя, він там на все готовий. Ми втратили один дрон, у мене пропала картинка, і я почав летіти по GPS, а він просто крутився на місці і нікуди не летів. А ця точка була в 150 метрах від орків, цього доброго парку, де вони стояли. Просто через дорогу, Житомирську трасу. Отак по прямій. Було базування орків, яке ми якраз і слідкували тим дроном, який загубився. Нам прийшлось спробувати хоча б його дістати. Ми тут в шапці у мене SD-карта, щоб якщо що, ну якщо нас помітили, то я би цю SD-карту або з'їв, або викинув кудись. Я сидів за ось цими кущами. За ними мене, в принципі, з сторони траси не було видно. Я ховався тут. Тобто так, щоб я міг і отак трасу побачити. Це ж було поле, тихо. Було достатньо хлопнути в ладоні чи поламати ногою шифер, і вони вже нас би почули. Було чути, як орки там сміялися, розмовляли, заправляли автомати оцими, там такі відщолкування. Я, виходить, залишився в кущах, а тато повзком поліз дивитися, де приблизно буде дрон. І повз аж майже під трасу, там буквально від траси залишалось 50 метрів. Просто в мене в голові оце змішувалось. Дрон і батько, і блін, і із-за того, що я його втратив, мій тато зараз іде і ризикує. Я так зрозумів, ішов патруль по трасі, я їх не побачив випадково. І коли вже вони були десь 25 метрів від тата, то я їх тільки тоді побачив, тому що вони в камуфляжі, і вони вийшли з-під дерев. Тоді дуже страшно було. Прям час зупиняється. Знаєте, в мене є така штука, що коли зі мною поряд є ще хтось, я не боюся за себе, але боюся за інших. Я боюся за маму, за сестру, а за себе якось. Не знаю, мені якось дуже страшно, якщо б з ним щось сталося. Байдуже на себе. Головне, щоб з ним було все добре. І у тебе в голові з'являлось тисячу варіантів, що може статися, як з цього вийти, з цього варіанту. Його могли підстрелити снайпери, які в округу. Міг би він там на міну напасти. Ну, просто могли ці патрулі підстрелити. Ну, важко уявити, що ще могло бути. І оце от, коли тато поліз, це от було саме страшне, що в мене було в житті. Тобто, ну, якось так. А потім вже оказалося, що тато їх вже побачив і заховався. Є розбиті будинки, є вбитий лежить. І згорілий будинок горить ще досі. Якісь будинки повністю були зруйновані, вони повністю були спалені, чорні всі. Там могли бути люди, яким могла бути потрібна допомога. А вони взяли і весь будинок спалили просто. Вони не випускали людей на вулицю. Здається, було лише кілька будинків, які більш-менш уцілили. Закриваємось. Я був єдина дитина у нашому комплексі. Всі роз'їхалися. Друзі всі повиїжджали, ну це зрозуміло, вони там на другий день повиїжджали. Потім інші сусіди десь через 3 дні виїхали. До 3-го дня вже нікого тут не було. І ми оце залишились такі бендєровці. Ну, я хотів максимально до останнього. Якщо вже орки заходять, тільки тоді. Та навіть тоді не хотілося виїжджати. У нас до сих пір під альтанкою лежать пляшечки від коктейля Молотова. Тобто ми збирались до останнього тут бути. Так і ми були до останнього, але потім зрозуміли, що ми єдині, хто залишилися, ми би там не витягнули захистити повністю село.
5 березня вдарили по всім складам. По Макарову тоді вже теж палили, по Ірпіню, Бучі. Потім по нас тут почали палити і прилетіли осколки до нас. Це тоді вже було, почалася окупація цього села нашого. Ми евакуювалися по доріжці, яка йде посеред поля, і потім вона виходить в Житомирську трасу. Я просто знав цю дорогу, я там катався на велику, на квадрику. Це ніби апокаліпсис якийсь почався, і оце пуста траса, ти виходиш, і там тільки вітер чути. І оце поламані огорожі, розбиті машини, це от якісь, як в грі. І ти один стоїш на трасі, і це, ну, таких емоцій дуже мало людей отримали, мені здається, це просто... Мама каже, ну ми зиму взагалі не протягнемо. Ні світла, ні електрики, ні води, нічого нема. Ти тут або замерзнеш, або ще щось з тобою трапиться. Ми через кілька місяців лише змогли поїхати. Військові ходили, говорили, що України більше немає. Вас тут ніхто не чекає, ніхто не збирається тримати біженців у себе в країні. Говорили, що зараз прилетять українські літаки, вас розбомблять. Потім говорили, що почалася евакуація. Ми вас нікуди не випустимо. Я думала, що це неправда. Вони навмисно залякують людей, щоб вони боялися і не хотіли виїжджати з Маріуполя. Коли ми виїжджали, це був останній день, коли пропускали тільки виїжджати. Їм не хотілося лишати. Якщо в нього поцілять, то нам нікуди буде повернутися. Було страшно, хотілося швидше виїхати звідти, щоб нічого не сталося. Ми доїхали до Мангушу, нам сказали, у вас немає фільтрації. Їдьте назад в Маріуполь, навіть у Бердянськ не випустимо. Їдьте назад. Багато машин стояло вже по 2-3 дні, щоб пройти. Казали, хочете, можете тут оселитися і жити місяць. Люди з маленькими дітьми, їх навіть не пускали. Казали, станьте у чергу і стійте. Нас, військові, заводили в приміщення. Питали, чи є у вас татуювання, чи маєте судимість. Нас з мамою фотографували, брали відбитки пальців. Ми там анкети заповнювали. Чи допомагали ви українським військовим? Чи маєте зброю вдома? Чи маєте родичів на території України? Такі питання були. Мені було не страшно. Мабуть, більше за маму з братом. Я скучаю за песиком, за котом. Я часто сумую за домом, бо там мої гуси. Я просив маму, щоб вони купили. Я сам за ними доглядав, ходив на поле їх пасти. Я їхала до Києва з бабусею і дідусею, і розбомбовані будинки бачила. Ми приїхали з Карпат і зразу вже поїхали додому. Бучу я бачила дуже багато спалених машин. Я дуже багато бачила спалених домів. Деяким дітям розбомбували будинки. І вони шукають, де жити. Наш будинок зразу 25-го або 24-го в ті дні згорів. Спочатку прилетіла перша ракета іменно в наш будинок і просто застряв в криші. Друга ракета вже зірвала кришу. Третя ракета, вона зірвала забор,
а четверта ракета вже запалилася і вже запалився наш будинок. Таке дуже странне почуття на душі, що все, немає будинку і того життя більше немає. Тоді я хотіла просто сісти в машину і уїхати. Мені дуже боляче було на те дивитися. А кімната була от просто нічого там не було. Там були тільки, я знаю, що пружини від матрасів. Я побачив лише голі стіни і все. Його звати Том. Це остання наша тваринка, яка залишилася в живих. А тут же хороший етап починається. 12-та неділя. Ми виїхали з Маріуполя через Бердянськ в Запоріжжя і до Києва. А в потязі було страшно. Тому що вперше був. Це вперше. Я вибрав місце на другому поверсі. Просто стало дуже тихо, дуже тихіше. Такого нікого не було. Вони тут постояли 6 днів десь приблизно. І в 4 ранку їм, мабуть, віддали якийсь наказ. І вони вистроїлись в колону і поїхали. Перед цим залишили нам міни. 3. Прямо у нас під під'їздом. Я їх бачив. Пам'ятаю перший день, коли ми вийшли. Було дуже страшно все одно. Згорівши машини стояли на будівлі. Була тут будівля така, там було 2 прапори. Синьо-жовтий і червоно-чорний. І вони, мабуть, через ті прапори той дім спалили повністю. Зараз хазяїн, не знаю, хто там хазяїн, але зараз ці прапори знову там висять. Хоч і будинка вже немає. Це були декілька днів, коли ще наших не було, але і тих не було. От ми пішли на річну, вон там жила тітка, прибирати в їх квартирі. І там ми побачили, як заходять наші. Мама дуже прикрила, коли побачила наш прапор. Вона другий раз так, коли ще з Луганська виїхали. Щаслива була і плакала. І честь. Коли мама плаче, тоді теж іноді хочеться плакати. Я пишаю, що українець, тому що я тут народився, і це моя батьківщина. У нас тут є свої гори, своє море, свої пустелі є, свої острова є. Правда, сусіди мене повезло, але в основному. Щоб ми були вільні, треба не здаватися і допомагати один одному. Українці – це сильний народ, сильна нація, яка ніколи не здасться і робитиме все для перемоги на своєму шляху. Я хотіла носки збирати, але тепер збираю на військових. У мене навіть он гаманець сформаний. Скільки багато грошей. Це
зараз гэта мы з мамою плетемо на фронт і вправляем. А це я сам зробив. Будемо ще продавати і теж гроші на благодійність. Таким от займаємося. Це браслети зроблені з матеріалу під назвою паракорд. Вони розраховані на браслети для виживання, так звані. Ну ось вони всі. Їх вже 100 штук є. Стараюсь розробити щось проти орланів з нашими друзями, з якими я ходив на авіамоделювання. Я з ними зв'язався через 6 років. БПЛА проти БПЛА. Получиться? Чудово. Не получиться, перероблюємо. Ну, треба чимось допомагати, не можна так сидіти. Дивіться, скільки монет! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коли ти бачиш згорівший будинок і на задньому дворі цвітуть квіти, цвітуть яблука, і то якось становиться на душі тепло, що люди не забувають про свій цей будинок і якось його хочуть піддержувати цю атмосферу і красу, яка була раніше. Я вже не раз з ким спілкувалася. Казав, що дуже хочеться зустрітися за одним столом. Посидіти, потервенити. Я мрію про закінчення цього всього безладу, який створили окупанти. Ну, я взагалі б не хотів, щоб десь була війна, і щоб взагалі будь-які країни розвивали свої армії. Я би хотів от іменно, щоб розвивалися самі країни, технології. Після війни вже не хочу чути навіть про танки і так далі. Це вже... Ну, як якийсь дуже страшний сон. 14, 15, 16, 18, 19, 20. Я хочу, щоб закінчилася ця війна і щоб ми перемогли нарешті. Я б хотіла в український Маріуполь повернутися. Гроші би витратити би на скейт, але... Навіть кох тепер витрачає, щоб вона перемогла. Знову ходити на плавання, на легкоатлетику, на займатися тим, чим раніше. Гроші для українців, для військових мені не шкода. Ні, жаден, дядя, під кровать прийде! Дядя, ні!
Я зробив цю шпаківню, щоб у птахів був свій будиночок. Я дуже хочу повернутися до себе додому. Привіт, Агнешечка. Привіт, наше сонечко. Я тут дізнався, що ти в такий складний час відтермінувала свою мрію про самокат і зібрані гроші вирішила передати Збройним силам України. І ми обов'язково на ці кошти придбаємо те, що наблизить перемогу. Дякую тобі, сонечко.